Це проект відновлення Бучацької ратуші. На ньому зображені всі скульптури, які були втрачені. 9 відомих з них виконані Іоанном Георгієм Пінзелем. Скульптор Роман Вільгушинський показує фотографії відреставрованих робіт зі своєї майстерні. Вони виготовлені з м'якого матеріалу, згодом їх мають обрамити каменем і розмістити на ратуші. 9 скульптур на ратуші відомих, де залишилися якісь залишки тих скульптур. На основі цього ми робимо реконструкцію нових скульптур. Ну, деякі скульптури більше зберлися, деякі менше зберлися, деякі ми використовуємо фотоматеріали. По фотоматеріалах доробляємо. Лишилося от саме складніше, це є портал, це є центральний вхід. Там є і є геральдика, геральдична композиція, і там і фігури, теж є фігура крилата трубач, анімалістична скульптура лева, який лежить. За словами заступника начальника управління містобудування та архітектури області Віктора Якимука, на реставрацію ратуші цьогоріч виділили більше 12 мільйонів гривень. 9 мільйонів 600 тисяч за рахунок коштів державного бюджету і 2 мільйона за рахунок коштів міського бюджету міста Бучача. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.